Сортировка – один з віддалених мікрорайонів Харкова. Левова частка – квартали приватних будинків, так званий приватний сектор. Та незважаючи на свою особливість, кажуть люди, їх район поступово відроджується. І що найголовніше, для учнів привели в порядок місцеву школу. Зробили центральний пульт красивий, поставили площадку красиву, у дітей в школі тепло, у дітей чисто. Ну, в туалет – це дуже важливо, тому що внуки вчаться. Тому у нас тепер інфраструктура намного краще. Нам не треба їхати на ринок, щоб щось купити. Для зручності жителів мікрорайону, повідомив на зустрічі з людьми виконуючий обов'язки мера, планують поступово привести в порядок і внутрішньоквартальні дороги, і пішохідні зони. Також хочуть створити локації для дозвілля діток та людей поважного віку. Дуже багато візьмемо. Дорогу зробили, це теж плюс, тому що взагалі невозможно було нікуди ходити. Ну і плюс школи, і площадки. Все, що раніше було, це просто було ужас. Зараз, звісно. Стало краще намного. Щодо питань, що потребують термінового втручання муніципалітету, всі Ігор Терехов скерував у роботу. Десь необхідно додати лаву, десь обрізати хащі, десь відремонтувати мережі для водовідведення. Десь владнати питання з підтопленням будинків через недобросовісних осіб. Всі вже вивчаються спеціалістами. Позиція керівника міста така. Люди всіх районів і мікрорайонів повинні жити у належних умовах. Мені подобається така концепція, так. Такой подход, чтобы общаться с людьми, слышать их, как бы сказать, слышать их проблемы, и тем не менее эти проблемы решаются. Ну, как бы у нас была школа очень в плохом состоянии, обратились с тем, чтобы сделать деткам стадион. Стадион сделали, стадион шикарный. Приятно смотреть, что работа какая-то есть. Що не просто от говорять, а все-таки є якась робота, і це приємно, звісно. Так і має бути. Ну, шаг людям – це шаг, звісно, в хорошу сторону, як говориться. Якщо чесно, продовжує, сподіваюся, буде продовжувати те, чим займався наш Кернес. Леся Копилюк та Віктор Ноздрачов. Харьковские известия. Главные новости Харькова. Харьковские известия. Комментируйте, ставьте лайки, дизлайки, подписывайтесь на канал. Смотрите и обсуждайте актуальные новости Харькова.